Доброго вечора. В ефірі ЮА Буковина новини. У студії з вами Максим Калінчук. У аварії поблизу села Динівці Новоселицького району травмувались 9 людей. Про це сказала прес-секретарка Нацполіції у Чернівецькій області Діана Козлова. Рейсовий автобус Чернівці-Харків зіткнувся з автомобілем Volkswagen Transporter. До лікарні доправили 5 дорослих, серед яких одна вагітна жінка, та 4 дітей. Всі вони їхали у Volkswagen. Наразі їм проводять необхідні обстеження, каже лікарка приймального відділення Новоселицької лікарні Наталія Москалюк. Одні на рентген, в рентген-кабінеті, другі на УЗІ, а третій просто так, лишені легкі тілесні ушкодження. Вагітна жінка, там в неї все хорошо. Просто її положили в лікарню під наглядом подивитися. У Чернівцях працювали два інтернет-магазини зі збуту наркотиків. Двоє чернівчан 27 та 25 років облаштували міні-нарколабораторії. Один з них займався виготовленням амфетаміну, інший вирощував психоактивні гриби. У чоловіків вилучили наркотиків на майже 750 тисяч гривень. Про це повідомив заступник начальника управління протидії наркозлочинності Головного управління Національної поліції у Чернівецькій області Едгар Тодерішин. Винних осіб затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. З незаконного обігу вилучено 700 грам психотропної речовини амфетамін, 2,5 кілограма особливо небезпечної речовини канабіс, 60 таблеток екстазі та з 50 місць закладок вилучені наркотики. Підозрюваним загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Буковині викрили групу людей, які займались незаконною виробкою лісу. Деревину збували через підроблені документи. Двоє посадовців підприємства «Чернівецький лісгосп» та четверо місцевих жителів незаконно вирубували та збували деревину. Їх щомісячний дохід становив приблизно півмільйона гривень. Про це повідомляють у прес-службі Управління Служби безпеки України області. Під час обшуків вдома у підозрюваних та в лісгоспі правоохоронці вилучили бухгалтерські документи, вантажівку з деревиною і гроші – 1700 доларів США. Наразі встановлюють повну суму збитків, вирішують питання про оголошення групі людей підозри за статтею «Привласнення і розтрата майна через зловживання службовим становищем». Дмитро Білан живе у Чернівцях понад 20 років. Сьогодні він вперше був на проспекті Незалежності. Він має вади зору, може самостійно ходити від гуртожитку до роботи в інші місця тільки з супроводом. У день захисту зору показуємо, як чоловік пересувається Чернівцями. По трубах, по перилах. Йдемо до мусорняші, до остановки, але там машини стоять кругом. Під перила. І тут вони машини. Так, да, вони сьогодні нема машин такого, а бачено як базарний день. То... Дмитро Білан живе в гуртожитку поруч з підприємством, де працюють люди з вадами зору. Він орієнтується, куди рухатись, за залізними дротами на асфальті. Каже, часто пройти заважають припарковані автомобілі. Що тут, стоянка чи що? Знімайте, знімайте. Навколо будинку та до найближчої зупинки громадського транспорту є паркан, який не дозволяє вийти на проїжджу частину. Тут Дмитро ходить без супроводу. Піти кудись далі сьогодні допомагає сусід Василь. Він бачить частково. Це вже все і звати. Перехід через вулицю Головного дозволено. Біля гуртожитку, де живуть люди з вадами зору, є два світлофори зі звуковим сигналом. Номер потрібного автобусу Дмитро запитує в людей на зупинці. Я ж мушу мацати двері знайти у тролейбусі, в маршрутках. Мене люди ведуть отако за руку і кладуть руку на ручку, я туди вже знаю, де я є. Дмитро каже, він вперше на проспекті Незалежності. Тут є тактильна плитка, однак світлофори без звукового сигналу. І то теж вже недобре, дивіться, теж йде незряча людина, вона може у цю трубу ударитися. В центрі Чернівців Дмитро не може пересуватися самостійно. Коли нас хлопці по графіку кладуть так, на тротуар стають, і ми йдемо все шпотаємо. Це теж не знаю, ці подонені, людина може йти на спорт і впасти. Дмитро каже, люди з вадами зору зрідка виходять за межі ентузіастів та найближчих вулиць у Чернівцях. Нема тут нічого. Там холонас є, а тут, я кажу вам, що не знаю, де пішохідна, де. А там, де ми з вами, ми там знаємо, де, що. А тут, зібрячі, вони тут не знають, де перехід, де хто
вживаємо заходів, щоб в центрі міста з'явилися відповідні пандуси і тактильна плитка. На жаль, це є складно організувати, тому що витрати суттєві на ці роботи, але ми цю роботу почали на громадському просторі. Тактильна плитка і відповідні пандуси на Кальчанці, потім ми на Герої Майдану це встановили. Цьогоріч доступність забезпечили на проспекті Незалежності та частково на вулиці Героїв Майдану. Там єдина у місті зупинка громадського транспорту з тактильною плиткою, каже директор департаменту житлово-комунального господарства Володимир Бешлей. Олена Дуня, Христина Тимофійчук, Антон Романюк. Новини на Суспільному. 39 випускників шкіл з різних міст України стали учасниками програми Української академії лідерства у Чернівцях. Це 10-місячний курс, протягом якого студенти займаються волонтерством, створюють проекти для міста та розвивають лідерські навики. Хочу розвинути свої навики менеджменту, тобто управління. Я стала головою департаменту комунікацій. Думаю, що буду розвиватися в цьому напрямку. Я дуже хотіла потрапити на Західну Україну саме, бо в нас головна цінність – ми Україна. І мені дуже хотілося спробувати жити не тільки на Сході, а ще й на Заході. І я дуже хотіла або до Львова, або до Чернівців. І коли отримала повідомлення про те, що я в Чернівцях, я дуже обрадувалась. Студентів обирали через конкурс у три етапи – заявку, перевірку емоційної та фізичної підготовки і через виконання суспільно-корисних справ. Будемо зі студентами працювати цілий рік, але не просто вони будуть вчитися, а так само вони будуть робити проекти назовні для громади. Ми зазвичай не допускаємо, що студент з Чернівців буде вчитися в Чернівцях в комфортному йому середовищі. Тому ми зазвичай міксуємо їх. Цього року так трапилося, що є одна студентка з Чернівців, але для неї це так само виклик, тому що навколо неї є 38 студентів абсолютно з різних міст України. Джаз від американських військових у Чернівцях. Сьогодні виступає оркестр військово-повітряних сил США в Європі з програмою «Музика свободи». Напередодні вони провели концерт-клас, виконували марші Другої світової війни, а також сучасні українські та американські композиції в джазовому аранжуванні. Тут ви бачите музикантів джаз-бенду оркестру військово-повітряних сил США і музикантів Національного президентського оркестру. І ми подорожуємо Україною через різні області і отримуємо величезне задоволення, поєднуючи нашу гру. Чернівці – третє місто концертного туру військового оркестру США в Україні, присвяченого Дню захисника України. Концерт-клас провели для учнів мистецьких шкіл. На цьому випуск завершено. Вдалих вам вихідних!